Сьогодні міжнародний день молоді. Я нагадаю, що потрібно святкувати. І в молоді сьогодні, можна сказати, дай дорогу молодим, особливо, коли ти влаштовуєшся на роботу. Але не завжди новачків, людей без досвіду не хочуть взяти на роботу. Тому сьогодні до нас прийшла наша гістя. Це Анна Клименко, працівниця HR департаменту U-Control. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, ви керівниця, правильно? Тобто ви керівник цього департаменту. Так, але ми вже відходимо від таких посадових назв і намагаємося говорити про функцію, про суть роботи, а не про ієрархію якусь. Робимо пласкову структуру. Дивіться, в 2014 році я вперше пішов влаштовуватися на роботу. І пройшов декілька компаній для того, щоб мене взяли, тому що у мене досвіду абсолютно нуль. Чи важко влаштуватися людині, яка шукає тільки вперше роботу? Ну, зважаючи, що ви згадали про свій досвід, було б цікаво от ваше враження, як вам було той час, коли ви спробували. Чи ви оцінюєте, що це було важко, чи все ж? Ну, я б сказав, що я пройшов біля 10 компаній. І тільки одна компанія, в якій був дуже великий потік кадрів, взяла мене, тому що там ніхто не хотів працювати, і перша робота. Ага, ну і добре, що ви. Ну, мабуть, я погоджуюсь, що ваша історія, вона відображує ситуацію на ринку, що просто перший фільтр не проходять резюме, де вказано, що немає досвіду. Перший фільтр, коли вказують, що обов'язково досвід там від 2 років, від 3, від 5. Але, на мою думку, і в нас в компанії вимога про досвід, вона умовна десь може бути. І ми її можемо навіть не вказувати, що це може бути перевага, але точно це не вимога. Хоча б тому, що сьогодні професії, вже сталі професії, навіть моя, змінюється радикально в періоді. Тобто за рік ваша професія, особливо якщо ми говоримо про IT-галузь, нові технології, не міняються. Тому основна вимога до працівника, щоб він вмів навчатися. І студенти... Був гнучкий до якихось певних робочих моментів, так, правильно? Так, і студенти в цьому плані ідеальна кандидатура, тому що вони, от їх основна діяльність триває Малий час було навчання. Отже, вони найкраще впораються з гнучкими якимись змінами. Я зрозумів, що потрібно знати, або якісь певні поради, або мати якийсь багаж знань для людини, яка шукає роботу вперше. Якісь поради, можливо? Ну, поради, по-перше, визначитись, куди людина хоче йти. Навіть з цим бувають проблеми. От я не чисто робота, да, там не платять, а якась певна сфера. Функція. От що б хотілося робити? Я би радила, вже починаючи з першого курсу, ходити. Дуже багато роботодавців влаштовують якісь зараз онлайн, раніше офлайн, якісь виставки, якийсь день відкритих дверей. Навіть якщо ви не хочете йти в цю компанію, просто сходіть, подивіться, що там відбувається, що означає от логіст. Що це таке логіст? Тому що, на жаль, наша освіта сьогодні, вона відірвана трошки від вимог. Тобто такі професії, от, наприклад, моя HR, в нас схоже щось на цю професію. Є факультети в КНЕУ університеті, але от, власне, щоб здобути цю професію, це вища освіта, соціальний працівник, соціолог, психолог, філософ, це такі гуманітарні науки, але це не професія. Тобто людина не виходить готовим спеціалістом. Так само в інших галузях. От. І я би радила ходити і розуміти, що криється за гарною назвою. Що таке діджитал-маркетолог, наприклад, от що він робить? Він же там не як у кіно, так, 3D, і він сидить, і який його робочий день? Якщо студент походить до моменту, коли він буде готовий вже йти на роботу, він буде розуміти, куди він хоче йти. І що би я радила, це користуватися відкритими даними. Це, власне, галузь, в якій працює наша компанія. Подивитися, які є гравці на ринку. Тобто, коли приходить кандидат на роботу, який знає не просто, принаймні він згадав назву, куди він прийшов. Особливо зараз в онлайні люди просто лінуються
подивитися, вони можуть навіть не пам'ятати, яка це компанія. От, звісно, і якщо такій людині відмовили, вона може сказати, молодь не беруть. Так? Це стосується не тільки молодих спеціалістів, це взагалі така ситуація. Я б сказав, не беруть спеціалістів, ну, не спеціалістів, точніше, люди, які далеко плавають в цій певній сфері. Ну, дивіться, якщо от у вас співбесіда, навіть у вас 10 років досвіду, ви супер підходите, але вас питають, добрий день, чим ми вас зацікавили? А людина каже, а я взагалі не знаю, я куди. Я бачу вакансію, дай подав. Я бачу вакансію, дай подав. Так, ну, і якщо буде відмова, а якщо це буде студент, він скаже, ну, звісно, мене не беруть, в мене нема досвіду. Тому я дуже раджу готуватися. Для цього можна проаналізувати ринок цієї, ну, цієї послуги, наприклад, компанія продає, не знаю, кондитерські вироби. Так? Можна зайти в відкриті дані, зараз доступні громадянам нашої країни в інтернеті. Ти просто заходиш і шукаєш, там, які є гравці на цьому ринку. Але от, наприклад, ми говорили якраз про цей момент, коли подав, де все, угу. Але ж інколи ми реально подаємо вакансію, знайшли там менеджер з продажу, угу. Грубо говоря. Угу. І ми подаємо на декілька компаній, в цілому подивилися невеличкий опис, подивилися заробітну плату, і вам там телефонують 5-10 компаній, і в цілому ти вже забувся, куди ти подавав. Я думаю, що це нормально. Я як спеціаліст цієї галузі вважаю, що це не дуже нормально. Чому? Якщо ми говоримо, що основна конкурентна перевага молодого спеціаліста – це навичка вчитися, то збір інформації – це один із проявів того, що ти вмієш вчитися. І, як на мене, от, що виділить студента одного з-поміж інших – це готовність приділити свій час, щоб зібрати інформацію про компанію, куди ти йдеш. І інші компанії на ринку праці. Це надасть перевагу. Тобто, якщо б до вас прийшла людина і сказала, що я чув про цю компанію, і там дала би якісь певні факти, тобто це був би пріоритетний працівник? Чи це... Звісно, це важливо. Тобто людина приділила свій час, вона зуміла знайти інформацію, змогла її проаналізувати і зробила якісь висновки. Мені є що оцінювати. Ще такий момент, оскільки рекрутинг як такої професії у нас немає, як я сказала, що це люди з гуманітарними освітами часто, не всі дійсно вміють проводити інтерв'ю глибоке. Вони, наприклад, дивляться, не мають досвіду і їм нема про що говорити. А насправді, наприклад, от навіть підготовка до співбесіди – це є певна діяльність, яку можна оцінити. Вона може характеризувати, як мислить людина, як вона працює з інформацією. І на це можна звернути увагу. Якщо ж людина цього не робила, то буде важко проаналізувати, ну, тобто, якесь навчання, а як ви там робили курсову, чи ще щось. Отакі моменти, як людина оброблює інформацію, як вона її структурує, які вона робить висновки. Це все можна аналізувати на співбесіді. І важливо цей досвід. Я би ще порадила студентам, кандидатам, свій досвід навчання подавати так, як... Ну, як певні функції. От ви бачите в описі, наприклад, робота з інформацією. І ви там пишете або розказуєте, що я в університеті там написав стільки-то робіт, для цього я там використав. Тобто описати цю діяльність, насправді її можна розбити на такі складові, які є і в бізнесі, в діяльності, на яку вас запрошують. Дуже багато людей бояться вперше зателефонувати кудись на якусь роботу, на якусь певну вакансію, коли подають ось... Як їм підготуватися, крім того моменту, що прочитати про компанію ось на якусь певну посаду і щоб прийти на співбесіду підготовленим? Ну, основне взагалі – це не хвилюватися. Треба зрозуміти, що особливо, якщо ми говоримо про мегаполіси, що вакансії є, і насправді проблема якби двостороння. І людина не може знайти роботу, і роботодавці досить тривалий час закривають вакансії. Тобто одна вакансія може закриватися в середньому місяць-півтора. Тобто це нормальний срок закриття вакансій. Це дуже умовна цифра, тому що вона залежить від галузі, від спеціалізації, наскільки вона вузька і таке інше. Але це невеликий срок закриття вакансій. Це пов'язано з браком не тільки кваліфікованих кадрів, тому що сьогодні більшість роботодавців створюють навіть корпоративні університети, вважаючи, що на ринку
професії можуть не готувати, а на мотивацію. От наскільки людина готова вкладатися, наскільки вона готова в себе, навіть не в компанію, готова просто працювати над своїми знаннями. Тому кандидатам, які переживають, треба усвідомлювати, що роботодавець теж дуже хоче закрити вакансію. І людина, з якою він першою спілкується, рекрутер, вона зацікавлена, щоб, власне, цей кандидат перший. Тому що часто у рекрутерів є, наприклад, навіть бонусна система, скільки вони закривають вакансії. Трошки складніші системи, вони враховують закриття вакансії після випробувального терміну. Тобто, насправді, рекрутер і кандидат, вони в одній шлюбці знаходяться, так? Вони обоє зацікавлені закрити вакансію. Але от я дуже раджу готуватися. Це справляє позитивне враження на всіх і на рекрутера. Проблема в тому, що зараз зателефонувати не дуже то є куди, тому що переважна кількість пошуку, вона йде в онлайні, ви можете відгукнутись. І є проблема, стикаюся часто, що мені не зателефонували, я не мав відповіді, або людина отримує стандартну шаблонну відповідь. У рекрутерів є автоматизовані функції, так, наприклад, відхилити резюме. Я раджу писати супроводжувальний текст. Є можливість на більшості ресурсів написати лист супровід, якщо ви бачите, що ваших знань і навичок, і досвіду не вистачає на ту вакансію, на яку ви апелюєте, то вкажіть, напишіть мотиваційний лист. Чому ви хочете? Чому компанія не прогадає, що вона з вами поспілкується? І в більшості випадків, якщо він буде якимось оригінальним, він точно поміж інших може виділитися. Особливо, якщо ви напишете його, зважаючи на ви використаєте якусь інформацію вже з вашого цього дослідження, підготовки до співбесіди. Дивіться, зараз є така проблема, що на деякі посади не беруть жінок. І це факт. Як з цим боротися? Я вам скажу, що на деякі чоловіків не беруть. Це теж проблема. Це проблема нашого суспільства, культури, цінностей і уявлень. В першу чергу, я в цьому питанні починаю із себе, наприклад. Якщо, як з'являється вакансія, її хтось озвучує, керівник відділу, певно, говорить, мені потрібна така-то функція. Якщо ви, як спеціаліст з управління персоналом, приймаєте вимогу, що це має бути там тільки чоловік 25-30, то ви вже почали грати у цю гру. Ви вже так зменшилося коло людей, які можуть прийти спеціалісти. По-перше, зменшилося коло. По-друге, чому виникає така вимога? От, наприклад, оскільки у нас сьогодні тема молоді, то молодь до 18 років, так, вона має певні обмеження стосовно шкідливості виробництва. Так, і там можуть бути дискримінаційні фактори, пов'язані власне зі шкідливістю. Але якщо ми це все прибираємо, то коли вам озвучив керівник відділу, що він хоче, або він хоче тільки жінку, 25 років максимум, це теж дискримінація. І якщо ви, як HR, спеціаліст пошуку, сказали, окей, я вам буду тільки таких кандидатів показувати, ви одразу стали в цьому колі негативному, як на мене. Тобто ви можете ж переконати, правильно? Так. Людину сказати, що це більше спеціаліст. У HR обов'язково має бути культуроутворююча функція. Тобто він має пояснювати, чому ні, що ми втрачаємо. Тобто якщо людина не розуміє, так, що цю функцію може виконувати там людина старшого віку. Є багато переваг у, наприклад, старших кандидатів, тому що в нас не тільки гендерна ознака дискримінація, в нас надзвичайно висока проблема з віковою дискримінацією. Жінці після 35-40 років вже досить складно знайти роботу. Чоловікам трошки пізніше, але трошки пізніше на керівні посади. Якщо ж це менеджер з продажу, то чоловік теж стикається вже з 40 років з проблемою, що його не те, щоб дуже сильно хочуть брати на роботу. І це проблема суспільна. Ми всі її створюємо. Тобто я вважаю, що кожен має починати із себе. Якщо ти досвідчений, якщо ти маєш величезний багаж знань, практики, і тобі 55, чи може людина стати
якимось певним керівником, наприклад? Звісно, може. На керівні посади вікові обмеження менше. І дивіться так, я вважаю, що людина може і в 70 років стати і керівником, і не керівником. Дуже приємно бачити, от, наприклад, в Одесі я була в одному закладі громадського харчування, і там пенсіонери були офіціантами. От нас обслуговувала жінка-пенсіонер. Я була в захваті і від закладу, і від ідеї, і від того, що це дійсно виділяється на фоні інших роботодавців, так, коли у нас абсолютно інша картина. Це все можна робити. І це залежить від кожного працівника, керівника і управлінця. І насправді є багато переваг, як у молодих спеціалістів. Треба просто дуже добре розуміти, яку функцію ви хочете, щоб ця особа виконувала. І часто старша людина, яка буде, яку теж нікуди не беруть на роботу. От там реальна дискримінація, вона буде цінувати роботу. І вона не буде, та, я завтра піду ще на 10 співбесід. Хоча б тому, що у старшої людини є побут, діти, вона не встигає все це зробити. І вона цінує ту роботу, яку вона має. Розкажу вам одну історію із життя моєї знайомої. Коли вона закінчила університет, їй зателефонували на якусь там певну посаду. Я вже не пам'ятаю, яка це посада була. Ось, і запросили на співбесіду. Вона прийшла, і в неї попросили розказати про себе. Вона сказала, так ви ж мене запросили розказувати про компанію, бо я нічого не читала, і що ви мені можете запропонувати. Вони там трішки поспілкувалися, вона сказала, ну треба буде, наберете. І вони сказали, у нас ще буде 15 людей на цю посаду, так що ви вивчіть і якби прийдіть. Вони сказали, вам потрібна моя допомога, наберете. І вони ввечері зателефонували їй і сказали, що ми готові вас взяти на роботу. Чому так? Можу пояснити, якщо конструктивно і якщо їм була потрібна людина для проведення переговорів, де потрібна якась впевненість, певне нахабство, ну, це оціночна така фраза, але самовпевненість, так, така, то вона проявила ці якості прямо на співбесіді, тому що ми ж оцінюємо не тільки розповідь, ми оцінюємо, як людина прийшла, як вона говорить. Можливо, це їм імпонувало. Зрештою, наприклад, моя суб'єктивна думка, що якщо людина не готується і говорить, що їй не потрібно, вона не цінує в першу чергу свій час. Бо вона теж, щоб прийти, втратила свій час на дорогу і на цю співбесіду. Якщо вона вважає, що якби вона може так користуватися своїм часом, то це, ну, як на мене, такий негативний прояв. Якщо потрібна впевненість в веденні переговорів, в просуванні якихось ідей, ще чогось, то це може бути дуже класним кейсом. Треба аналізувати, куди ви йдете. І яка корпоративна культура в організації. У нас є організації на ринку, які пишаються своєю брутальною культурою. Вони навіть на виступах публічних це демонструють. Ну, кіч такий. Так? В такій компанії такі підходи набагато краще, ніж прийде там людина, вибачте, там вихована, так, якась от це буде негативно, виберуть якісь екстравагантні прояви, що теж. Ну, тобто, добре. Ця людина, не маючи кейсу, прийшла, проявила свою нахабність, так сказати, і її взяли. Це чисто із-за цього, правильно? Тобто, дивіться, я ж не знаю, от ми зараз з вами спілкуємося. Ну, тобто, це ваша об'єктивна думка? Це моя суб'єктивна думка, що, мабуть, її робота подальша передбачала б успіх з таким, так, вони бачать, що, о, це буде успішно, бо ми хочемо таку людину, яка буде. Вони не оцінюють там в колективі, оцінюють, власне, для функції надалі. Але насправді це ж людські стосунки. Будь-яка співбесіда, ми не можемо прибрати свою особистість із співбесіди. І, можливо, це дуже просто сподобалось. Так, це виділилося. І людина навіть не подумала, чи це буде добре, чи погано, тому що насправді, от якщо ваш кейс розбирати, треба було б оцінити, чи може вона проявляти варіативність поведінки, чи лише так. Тому що переговори – це завжди про гнучкість, і лише одна стратегія ведення переговорів. Ну, на перших переговорах з однією компанією спрацює, але з тією самою на других вони ж вже бачили, як вона її проводить. Вони підготуються. Тобто, якщо вони теж перевірили варіативність, чи може вона бути гнучкою, чи може вона інакше досягати своєї мети, не всюди на такий, ну, якби напруга, так, напор працює. Якщо це перевірили, то так, вони... І це буде правильно взяти таку людину. А зрештою, залежить від особистості дуже сильно, яка проводить співбесіду першу. Ну і на завершення, дайте нашим глядачам топ-5 порад для того, щоб успішно пройти співбесіду.
Ну, топ-5 порад. Перше, не хвилюватися. Я це вже казала, але так підсумовуючи. Ви і роботодавець зацікавлені закрити позицію. Друге, дізнайтеся про компанію, куди ви йдете. І про ринок компаній у цьому сегменті, особливо, якщо це продажі. Так, можна проаналізувати, і в ю-контролі можна проаналізувати, і зрозуміти, тому що коли ви йдете продавати айфон, це одне, якщо ви приходите продавати невідомий бренд якийсь, це ж набагато складніше. Вимоги або будуть дорогі інші. Бренд, які дорожчі є, ніж так, сегмент, або так. Інше. От як його продавати, так потрапляєш у пастку, певно. От тому проаналізуйте це. Третє, треба дізнатися відгуки про компанію і подивитися. Теж в відкритих даних можна побачити, чи компанія взагалі здатна, спроможна виплачувати заробітну плату. Тобто, те, куди ви йдете, треба подивитися, чи немає боргів по виплаті заробітної плати. На сьогодні ця інформація є в відкритих даних. Ви можете дізнатися, наскільки стабільна фінансова та ринкова позиція компанії. Є скоринги, це доступно. А для студентів взагалі ми проводимо і навчання, як користуватися, і надаємо безкоштовні доступи для обізнаності, так, що вони можуть користуватися для себе, куди вони йдуть. Четверте, мабуть, треба поважати себе на співбесіді. І якщо ви одразу розумієте, що вам не підходить те, що вам говорять, я би радила не погоджуватися. Так? Ну, от, наприклад, вам кажуть, ну, у нас там, ми взагалі-то, от, наприклад, ваш, ми взагалі-то шукали жінку або чоловіка, а ви, ну, протилежної статі. Одразу можна сказати свою позицію, не грати у цю гру. Тобто не намагатися підлаштуватися. От питання, чи варто брехати на співбесіді. Не варто, вам же потім треба буде слідувати тому, що ви сказали. Набагато краще сповістити про свою позицію, якщо вона аргументована. Або навіть, от, знаєте, є такі питання, ми планували відпустку, я хотів кудись поїхати, хотіла. Чи варто про це сказати зразу на співбесіді? Варто. Ви доросла людина, ви не в дитячому садочку, не в школі, не з батьками. Якщо у вас стосунки дорослий, то скажіть про свої вимоги. І це буде, по-перше, роботодавець буде знати, що з вами можна відверто розмовляти, ви сповіщаєте про свої потреби і планує завантаження, коли краще, щоб ви вийшли. Зараз чи через тиждень. Це дуже рідко. Ну, я такого не знаю, щоб це вплинуло на прийняття рішення, чи людина йде, чи не йде. Чотири зробили, п'яте. І коротенький такий підсумок. П'яте навіть не знаю, мені здається, що цього досить. Бути відвертим і бути щирим на співбесіді, я думаю, це допоможе роботодавцю знайти свою саму людину. І це допоможе працівнику надалі комфортно себе почувати в колективі, тому що рекрутинг, він не закінчується на оцій зустрічі, він закінчується, коли ви працюєте, коли ви працюєте тривалий час і всім добре. Так, коли ви себе не примушуєте кожен ранок, о Боже, це робота, і от відвертість цих двох сторін на зустрічі, вона допомагає, щоб потім добре було. А на старті продати себе гарний, якщо людина здатна, то вона все продасть, а що ж далі, так? Варто зважати на це. Дякуємо за такі чудові поради. Я нагадаю, що у нас сьогодні в студії була Анна Клименко, і такі чудові поради вона додала. Друзі, ми дякуємо за те, що ви переглянули це відео. Не забувайте поставити вподобайочки, написати нам коментар, щоб ми розуміли, що ваш настрій лишився прекрасним.